Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І до подій, які сталися на цей час. 50 городян зібрались під стінами заводу «Зоря-марш-проект». Чекали на приїзд глави держави Петра Порошенка. Біля матеріальних воріт заводу «Зоря-марш-проект» зібрались три громадські організації. Організували мітинг, на якому висунули свої вимоги до президента України Петра Порошенка. Діти у формі кольорів збірної України зі спортивними медалями. В руках плакати на підтримку спорту у Миколаєві та передачі спорткомплексу «Зоря» на баланс міста. Батьківський комітет і тренери звернулись до громадських організацій за підтримкою в проведенні мітингу. Вимога одна. Ми, родителі, спільність міста Миколаєва, вийшли з ініціативою к депутатам міського обласного совету. Ми, батьки, громадськість міста Миколаєва, вийшли з ініціативою до депутатів міської і обласної ради з проханням прийняти у комунальну власність міста спорткомплекс «Зоря». Була зроблена величезна робота. І депутати міської ради згодні прийняти спорткомплекс «Зоря». Проте завод передає не весь спорткомплекс, а передає тільки будівлю, тобто один корпус, де розташовані секція плавання і таке інше. На цьому моменті виникло протиріччя між містом і заводом. Петро Порошенко зупинився біля пікетників. Володимир Надь їде до заводу разом з президентом. Дайте мені представника від вас. Зі мною я заберу. Люди стояли півтори години. Далі частина людей розійшлась. Залишилось чекати на рішення спортсмени, їхні батьки та тренери. Біжи до нас. Володимир Валерійович, на мастера міжнародного класу. Приходіть до президенту, молодці. Так, у нас є для вас одна приємна новина. Перша позиція. Ми переговорили з Картошкіним. Де у нас Картошкіним? Це генеральний директор «Зорі». Маш проект. Переконали, хоча він і сам готовий був, щоб ми не лише басейн, але весь спортивний комплекс «Зорі» передали місто. Ура! Друга позиція. Ми прийняли ініціативу міського голови. І ви можете його подякувати, що він згодився прийняти весь комплекс «Зорі» цілком, разом. Бо в цьому була дискусія на баланс міста. Ура! Нагадаємо, у 2014 році керівництво «Зорі-марш-проекту» вперше заявило про аварійний стан басейну. Діти займались плаванням тоді, коли всередині не тривали ремонтні роботи. Тепер басейн закритий для відвідувачів. Тече його чаша, а зі стелі у воду падає каміння. Керівництво заводу замовило експертизу, яка до кінця року має надати рекомендації стосовно обсягів ремонту. Батьки дітей, які займаються в секції плавання, протягом 4 років вели переговори з власником спорткомплексу про відновлення роботи секції та передачу закладу до комунальної власності міста. «Зоря-марш-проект» погоджувалось віддати тільки будівлю без спутньої інфраструктури, футбольних полів та тенісних кортів. На даний момент тренування плавців не поновилось. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. За минулу добу на території Миколаївської області зареєстровано 25 пожеж. З них 21 випадок пожежі на відкритих територіях. Горіння сухої трави, сміття, чагарників, хвойної підстілки у лісовому масиві. Загальна площа, яку охопив вогонь, склала 23 гектари. Найбільше епізодів горіння сталося у Вознесенському районі – 5 пожеж. Площа – 14 гектарів. У Миколаєві – 4 випадки, у Вітовському районі – 3. Також пожежі траплялись у Баштанці та Доманівському, Єланицькому, Новобузькому, Веселинівському, Очаківському, Арбузинському, Березанському та Миколаївському районах. У селі Чорноморка Очаківського району завершилась ювілейна 20-та студ «Республіка». Молодіжний захід тривав протягом 24-27 серпня і об'єднав студентів з різних регіонів України. До речі, складатися будуть з 2 тканин. Зараз нічого не зрозуміло. Є верхня частина повністю, вона поєднується, як би мовити, це буде передня частина, вона от. І потім додатково будуть робитися рукава іншого кольору. Так.
Ірина Кузьменко приїхала з Полтави. У рамках студентської республіки дівчина бере участь у дизайнерському конкурсі. Цілих два дні видумувала дизайн, тому що нічого в голову не лізло. Буде в мене зроблене плаття та зроблена чоловіча футболка. Ну, наразі якраз мені допомагали викраювати, щоб воно хоч підійшло добре. Мені дуже подобається, що поєднується інтелектуальна частина з якоюсь творчою. Оскільки по інтелектуальній я вже виступала на нашій обласній. Тому захотілося більше щось дизайнерське в моєму руслі, в якому я зараз працюю безпосередньо вдома. За кілька метрів від дизайнерської майстерні український миротворець Сергій Грабський читає учасникам з'їзду лекцію про події на сході України. Дивлячись в очі хлопцям, які стоять на передовій, треба розуміти, хто в них за спиною. І для нас дуже важливо зрозуміти, хто і про що думає сьогодні в ці складні часи. Чим живе молодь, яка сьогодні збирається на цьому дійстві, тут, в цьому чудовому місті. І дуже важливо розуміти, наскільки рівень їхньої підготовки і активності, і готовності долучитися до реальних державних справ дозволить їм це зробити в найскорішій перспективі. Цього року у наметовому містечку зібралось 500 жителів імпровізованої республіки. У її межах протягом 4 днів входить власна валюта, обирається влада та діють прийняті учасниками закони. Ми намагаємося тут бути якраз активними, просунутими і там все, що є актуальне в світовому контексті, тут запровадити, реалізувати. Дуже важливо, без того, що ми нікого нікуди не загоняємо, має бути свобода. Свобода – це принципова цінність для республіки, вільне відвідування і жодної цензури. Тема 20-ї студреспубліки – як досягти прогресу і миру в Україні та на планеті. У межах обраної тематики діяли круглі столи, тривали дебати та конкурси. Ця студентська республіка дала мені зрозуміти, що потрібно йти до своєї мети, йти далі. Нехай це будуть невеликі кроки, нехай це буде не на рівні країни, на рівні міста чи регіону, але потрібно до цього йти. І настане момент, коли український народ об'єднається, і тоді, тільки тоді, Україна заживе. Вона буде реально вільною, реально незалежною, і тоді в нас буде прогрес і процвітання, і мир. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.